Вітаю! Прямо зараз розпочинаються розпродажі на AliExpress. А тому прокидаємось, продираємо очі, вип'ємо водички або робимо запашної кави, ось як я собі зробив. І вперед дивитись відео. В цьому відео я покажу все, що я закуповував, те, що мені було потрібно для моїх проєктів. Щось я вже протестував, про щось ще будуть, я проанонсую окремі проєкти, окремі відео. Ну і давайте почнемо з найнеобхіднішого. Обтискні інструменти для клем, в тому числі для MC4 конекторів. Є в мене невеличкий шорт, як це правильно робити. Кому цікаво, дивіться, в посиланні є. Значить, зверніть увагу, що оцей обтискний інструмент, в нього має бути колодка на 6 мм. Тому що цей конкретно купувався з колодками меншими для маленьких клем 2,5-3-4 мм. От він не підходить. Оці колодки можна окремо докупити, поставити і буде ось такий інструмент для обтискання MC4 конекторів. Далі, для обтискання кінцевиків ось такий інструмент. Я вже показував, такий маленький в мене був для обтискання таких менших кінцевиків. Ось. Але є також більші, зараз покажу. Ось вони. От бачите, він сюди не лізе. Так, ось дивіться. Сюди не лізе. А от є такий більший. Сюди лізе цей кінцевик. От. Тому дивіться, отут вказані його параметри, також це є на сайті. От, цей конкретно 16 мм квадратних може обтискати. Це по інструменту все. Далі окремий проєкт, це буде BMS. Так, це теж BMS, але це не та, що я хотів показати зараз. От, це BMS для літій-іонних комірочок для збірки 12 вольт. А ось це BMS. Ось її характеристики. 12 вольт, 4S, 100 ампер. Ось для LiFePO4. І причому тут є вже всі потрібні захисти. Тобто її можна заряджати будь-яким зарядником. Значить, буде окремий проєкт, буду збирати. Ще чекаю, поки прийдуть самі LiFePO4 комірочки. І тоді вони будуть паятися оцим, не паятися, а зварюватися цим зварювальним пристроєм. Теж покажу про це окреме відео. От така BMS. Кому цікаво, коштує воно зовсім недорого. І можна буде зібрати 12-вольтовий маленький акумулятор для ДБЖ, УПС там, чи що там у вас буде. Далі починаємо найцікавіше. Ось, дивіться, прийшов нарешті лічильничок для сонячних панелей. Ось такий. Ось його шильдик показує. 60 вольт, 100 ампер. Ви вже бачили, в мене є вертикальні сонячні панелі і горизонтальні під 30 градусів. І ми їх будемо порівнювати. Тобто я вже їх порівнював, але в мене зараз ті, що вертикальні, сидять на контролері вітрогенераторів, в нього обмеження по напрузі, тому вони розділені в паралель по дві групи, по 3 штуки. І тому мені писали, що тоді експеримент це вже неправильний, неточний, некоректний, неважливо. Власне, через те, що там паралельне з'єднання, там послідовне. Насправді то воно все правильно, але ми пересадимо зробимо їх послідовно, ті вертикальні панелі, посадимо на такий лічильник і далі за допомогою цього діодного моста, я вже його показував, посадимо їх в паралель. Ті 6 панелей, що під 30 градусів, з цими, що під 90 градусів, через отакий діодний міст. Для чого? Щоб не було перетікань і щоб не було інсинуацій, що все чітко працює. І кожен стрінг буде рахувати окремий такий лічильничок. І вони всі сядуть на трекер DEA. Тобто повністю експеримент буде, скажімо так, все в однакових умовах. От. Тому результати будуть достовірні. І будемо бачити такими лічильничками. Так, далі. Значить, отакі шинки заземлення на
на шину, DC, IC, все одно яку. Тобто, щоб заземлити шинку, вішається, сюди землю увімкнули, все, можна підключати, тобто 3 землі можна підключити сюди. Ось. Коштують недорого, от в таких вони йдуть пакетиках. Так. Далі ліхтар, дивіться, отакий ліхтар 150 Вт. 150 Вт. Працює він від 220 вольт, але дивіться, там є і від 12 вольт, 24, кому який треба. От ліхтар, от реально, де ви купите ліхтар, отакий на 150 Вт, дивіться, за $12. Зараз я купував його за 13, але зараз він подешевшав 12. Є купони, тобто можна навіть за 10 його взяти. Отакий ліхтар, де ви візьмете. Ну, тут просто ліхтар, от і 3 дротика, все. Тобто далі вже самі там мудруйте собі кабеля, вимикачі там, чи що там у вас буде. От мені треба, щоб автівку ремонтувати. Поставив, вимкнув собі під автівку і в тебе все освітлюється добре, от, ніяких проблем. От. Дуже хороший ліхтар. Ну, в магазині я дивився, такий ліхтар коштує 1200 гривень. Ну, а тут можливість купити за $10. Ну, $10 це 430 гривень. Ну, одразу вже показую тоді кабеля, я вже їх показував. От. Оці тоненькі 14 АВГ це для підключення оцього. Вже скоро буду підключати по ВМР. І отакі товсті, це 1 АВГ 50 квадратів. Це хто робить паралельне з'єднання акумуляторів, то до інвертора оце з'єднання треба підключати такими товстими кабелями 1 АВГ. От. Якщо там ще залежить від ваших акумуляторів і інвертора, може ще товстішими, тому що це 50 квадратів, може знадобити 75 або навіть 90 квадратів. От. Дуже хороші кабеля. От. І ще такий нюанс, тих, хто паяє, дивіться, купував ось такий, прийшов, значить, олово з флюсом. І в мене було таке. От, подивіться різницю. Оце паяє дуже круто, дуже класно, все легко паяється, от, і відпаюється. А оце, тут це свинець. Це реальне гівно і воно не паяє. Ну, спаяти ще якось можна, якщо у вас паяльник до 600 градусів гріється. А відпаяти потім взагалі нереально, от зубами відриває. От запам'ятайте, от таке гівно не беріть. От. А от таке, це добре, таке можна брати. І тепер найголовніше. Найголовніше ось вона. Ось так. Це плата розширення PCI-контролера. От. Вішається вона на DIN-рейку, тобто якщо у вас є PCI-контролер, додаєте цю плату, з'єднуєте з PCI-контролером, у вас додаткові 16 входів, 16 виходів. Входи релейні, виходи транзисторні. Але в мене немає PCI-контролера і використовувати я буду його з міні-ПК. Тобто маленький такий комп'ютер купується, по RS485 з'єднується. І на цьому комп'ютері за допомогою Node-RED можна програмувати розумний будинок. А ця плата, по суті, є комунікатором між вашими девайсами і комп'ютером. Єдине, що нюанс, що комунікувати вона буде, вона підтримує до 10 ампер, до 10 ампер, а 10 ампер це мало, тому що я буду через неї з'єднувати все. Освітлення, бойлери, електрокотли, обігрівачі, вентиляцію, телевізори, сигналізацію, власне, все, що електро, все буде йти через цю плату. Тому 10 ампер це дуже мало, але і для того я купую отакі контактори. Оце на 2 прилади, наприклад. І от ці будуть керувати контакторами. І тоді цього цілком достатньо буде. А на контактори вже вішаєш будь-які девайси. Хочеш бойлери, хочеш
освітлення, хочеш ще щось, вентиляцію. Ось такі контактори, я вже показував їх, ще раз покажу. Є отакі на 4, є такі на 2, тобто контактори. І вони, дивіться, які вам потрібні. Є нормально відкриті, нормально закриті, а є от як цей, наприклад, в нього 2 відкриті, 2 закриті. Подали сигнал, вони змінились. Це треба будувати схемку, це я зроблю окремий проєкт. Окремий проєкт, і там буде про Node-RED. Його дуже просто робити, не потрібно ніяких знань програмування. Будь-хто, хто захоче собі розумний будинок, можна за допомогою цієї плати, міні-ПК, зробити собі розумний будинок. І ще, що цікаво, що він зможе керувати, наприклад, в тому числі і вашою батареєю. Він може брати сигнал з вашого інвертора про заряд вашої батареї або ж з батареї по RS485. І, наприклад, батарея розряджається, а немає сонця. Вимикаємо всі електроприлади. Ця плата вимикає вам за допомогою Node-RED. Є заряд, рівень високий, все, вмикаємо бойлери, обігрівачі, там все що завгодно. І йому потрібен такий зарядний пристрій. Не зарядний, блок живлення. Блок живлення теж на Дінрейку. 24 вольти, 60 Вт. Потрібен для цієї плати. І також зручно, сюди можна що завгодно навішувати, 24 вольти, мати в щитку, це дуже добре. В принципі, на цьому все. Єдине, що ще покажу такий вентилятор. Придбав цей автомобільний. Зараз автомобілі сучасні, у всіх є свої вентилятори, але все одно буває таке, що коли мороз, сідаєш в машину, вона така задубіла, що поки вона прогріється, то і дубу можна врізати. Тому теж було б зручно мати такий вентилятор. Але я купував не для автомобіля, а для будинку на колесах. Промерзає, його дійсно довго прогрівати, а так вимкнув, і де тобі треба зонально, насос в мене перемерзає, в ньому вода, його треба швидко розтопити. Направив, все, і готово. І наостанок хочу показати, це не стосується нашої теми, але все ж таки придбав теж волосінь, дивіться. Хто займається риболовлею, той знає, така вона. Дивіться, 35 кг, 0,4 мм, 550 метрів тут є. Ось така вона. Як на мене, я користувався, колись вже давно купував і виглядає доволі непогано. Напишіть в коментарях, хто розбирається, що ви думаєте про цю волосінь. Теж купив її на AliExpress. Банально, тому що це дешевше, ніж тут піти в риболовний магазин придбати. І все. Така вона. Все, на цьому я закінчую, а ви поспішіть, набирайте повні кошики, все, що вам треба. Всі посилання я залишаю в описі під відео. І вперед поїхали. Закуповуємось. Якщо якийсь зараз купон не працює, не хвилюйтесь. Набрали кошик і чекайте. Ввечері перевірили, зранку перевірили, купони з'являються, вони їх викидають частинами. З'явився купон, взяли купон, застосували, все, і вперед. На цьому все, дякую за увагу, пока-пока.